обігріть їх машину, завів, прогрів, поїхав. І вже тоді можна було грати. Ну, ви собі зараз попробуйте, там на вулиці Трембіта є, пограйте, пофотографуйте. Ну і Гуцули говорить так, що скрепка то є мама гуцульської музики, тато, ми не кажемо тато, дідь, то є бобунь барабан, а їхні діти, гармонія гуцульської музики, то є цимбали. Це такі були перші цимбали маленькі, потім музиканти удосконалювали, зробили більші, і ці цимбали минулого століття, так залишилися по сьогоднішній день, тут є 175 років.